Отже, ми говоримо про події у Святошинському районному суді, де обрання запобіжного заходу для Миколи Коханівського, який є представником добровольчого батальйону, переросли у барикади, штурм, виклик швидкої допомоги і, власне, сутички. Ігор Луценко, народний депутат, перебував у Святошинському районному суді, я так розумію, неодноразово. По-перше, як хто? Чому ви приїхали? Вас покликали як народний депутат, як симпатик, можливо, Миколи Коханівського? Перш за все, як поручитель. Тобто є потреба за побічного заходу якогось, я запропонував депутатські поруки від себе. Ви запропонували вночі? На якому етапі ви з'явилися в суді? Лише двох народних депутатів я бачила. Вас та Ігоря Мосійчука з радикальної фракції. Але там було чотири клопотання від народних депутатів. Просто Лінько і Лозовий, вони не змогли приїхати. Відповідно, вони теж погоджувалися взяти Коханівського на поруки. Ну, перш за все, тому що я війний командир. У 2014 році в складі батальйону ВУН я перебував в Пісках. Ми вели бойові дії там в вересні, в серпні. І, відповідно, це також мій обов'язок. Тобто, я розумію, що ця ситуація, вона є такою, що потребує нашої депутатської саме допомоги. На ось ці події, які ми зараз демонструємо, ви потрапили, власне, цей момент, коли в суді раптом виросли барикади. Насправді, ті, хто мирно спав вночі, а зранку прокинулися і побачили картинку зі Святошинського районного суддя, суда, м'яко кажучи, здивувалися. Що це? Ну, це теж мене шокувало, власне, що як тільки ми з Мосійчуком поїхали звідти, ми перед цим домовилися з представниками поліції, які там були, про те, що ніхто нікого не буде штурмувати, тобто, що люди просто сидять, тоді ніяких барикад не було. Люди просто сидять і чекають продовження судового засідання. Оскільки там є проблеми з конвоєм, є проблеми взагалі з легалізацією цієї ситуації, оскільки суддя порушила кримінальний процесуальний кодекс, оголосивши таку здоровенну перерву, треба розглядати безпосередньо зразу, але вона вирішила поспати. Ну, і довелося чекати ранку. І ми поїхали звідти з Мосійчуком, думаючи, що все буде в порядку. Нас запевнена поліція, що ніхто нікого не штурмує. Буквально півгодини пройшло, і почався штурм. Навіщось, я не розумію, навіщо. Почався штурм цього приміщення. Люди змогли втримати поліцію, відтіснити її і забарикодуватися. Після цього поліція закидає туди димові шашки. А поліція в особі Сергія Князєва каже, що димовими шашками і газом користувалися ті люди, які зводили барикади, власне. Не зовсім так. Річ у тім, що це було майже самогубство, оскільки це закрите приміщення. Якщо там пустити газ, то всім просто не буде чим дихати, там половина може взагалі задихнутися. Тому газ пустила дійсно поліція. Ну, якщо хтось там не вірить, може подивитися відео. Стріми звідти були численні, не один навіть, а декілька з різних точок. І, власне, через те, що пустили газ, змушені були люди розбити вікна і просто втікти на двір, просто через вікна, оскільки дихати там не можна було. Ну, власне, десь за 10 чи 15 хвилин я знову повернувся і побачив цю всю картину спецпризначенців. З барикадами. Да, вже з барикадами і спецпризначенцями, котрі були всі в масках, що, до речі, свідчить про те, що робиться щось незаконне. Там... Ігоре, а от якщо от зараз вгамувати емоції, що вас просив, до речі, генпрокурор сьогодні, бачила його повідомлення, він звертався, ваше прізвище теж називав, казав, давайте вгамуємо емоції. Вгамувавши емоції, подивившись на цю картину, на ці барикади, взагалі, на вашу думку, як народного депутата, була виробнича, революційна, я не знаю, необхідність зводити ці барикади? Настільки не влаштувала суддя? І чи взагалі доречно на будь-яке рішення, з яким ви не згодні, з рішенням судді, зводити барикади? Проблема в тому, що, по-перше, не було жодного рішення. По-друге, що була барикади... Перерва. Була перерва. Так, це теж рішення. І, власне, люди вирішили просто чекати, ніхто барикад ніяких не зводив. Просто вирішили, окей, ми чекаємо. До речі, там, от чому ми поїхали з Мосійчуком, тому що там, ну, утворилася така достатньо приязна атмосфера між поліцією, котра на той момент там була, і, так би мовити, групою підтримки Коханівського. І оскільки група підтримки Коханівського взагалі, ну, не була налаштована жодним чином агресивно, ніхто нічого, ніяких барикад не будував. Ми вирішили, окей, нас не потрібно там, як депутатів, нікого мирити вже там, знижувати, як каже Юрій Віталійович Луценко, градус вже нема куди, він і так низький, все спокійно. Ми, окей, ми їдемо. Але потім якийсь інший загін поліції вирішив оці всі дії жорсткі чомусь застосувати. І тоді, власне, виникли оці всі, так би мовити, ну, катастрофічні наслідки.
Наслідки на 500 тисяч гривень, на півмільйона. Ну, цілком можливо, що так. Тобто, я сподіваюся, що таки знайдуть винних серед керівництва поліції, хто віддав такий, ну, м'яко кажучи, нерозумний. Я правильно розумію, зараз ви говорите про те, що оці збитки, які нарахували в поліції, півмільйона гривень, за це має нести відповідальність поліція. Не ті люди, яких затримали поліцейські? Ну, потрібно розібратися, ну, можливо, хтось спеціально там зайве щось розгромив, але я допускаю, що в цілому це буде відповідальність, мусить бути. А як це зайве? Ну, мається на увазі, що, скажімо, деякі речі там просто хтось там під шумок, не скляний знаю. Скляний акваріум, як казав Мосійчук, його громили, є кадри. Та це зайве чи це потрібно було, на вашу думку, громити? Я не можу сказати, тому що там вже, як я приїхав, я того акваріуму вже не побачив, власне, як він стояв і так далі, хто його розбивав. Але річ у тім, що поліцію для того, щоб фіксувати збитки, викликали ми з Мосійчуком. Тобто ми зрозуміли, що цей злочин потрібно документувати, власне. І, зокрема, і збитки також потрібно задокументувати, оскільки все-таки це є наслідком цієї на той час невдалої спроби. Я тепер за вас переживаю. Дивіться, півмільйона гривень поліція нарахувала збитків. А ви кажете, що поліцію викликали ви. Поліція каже, що збитки нанесли ті люди, які громили. Я тепер переживаю, чи вони вас не будуть громити за те, що ви викликали поліцію, за те, що вони розгромили суд. Ну, поки що ще є інститут депутатської недоторканності, і це не так просто. Але річ у тім, що очевидно, що необхідно розслідувати цю ситуацію. Я думаю, що ми підготуємо дуже таку докладну заяву про злочин. І будемо відповідно добиватися, щоб було, зокрема, вияснено, хто ж віддав оцей, ну, абсолютно, я вважаю, злочинний наказ. Давайте запитаємо в радника міністра внутрішніх справ Івана Варченка. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго вечора вам, пане Іване. По-перше, хотілося б дізнатися, підсумувати, скільки є затриманих, скільком винесені підозри, за якими статтями, і чи, можливо, вже маєте якісь проміжні результати розслідування, в тому числі і щодо двох побитих журналістів, я маю на увазі колег своїх із громадського телебачення, а також з агенції «Уніан». Отже, стосовно того, скільки було затриманих. 32 чоловіка було затримане, із них 6 оголошено підозру. Всі решта були відпущені після того, як були ідентифіковані, відповідно, проведена перевірка на предмет, хто ці люди. 5 залишаються затриманими. 6, я вже сказав, оголошено підозру. Підозру оголошено за 3 статтями Кримінального кодексу. 194-та – це умисне знищення чужого майна, тобто руйнування суду. 296-та – це хуліганство групове. І півмільйона отих збитків, які ви нарахували. А ви вже прикинули, хто має відшкодовувати? Це нарахували не ми, по-перше, а Державна судова адміністрація. Звичайно, відшкодовувати будуть ви. І по 343 статті це опір співробітникам правоохоронних органів. Тобто за цими 3 статтями будуть відповідати 6 чоловік, які були зранку затримані поліцією. І щодо проміжних результатів розслідування, я маю на увазі ситуацію з журналістами. Що стосується журналістів, ця інформація буде розглядатися в межах, зрозуміло, що внутрішнього службового розслідування, я думаю, ближчим часом, вже на цьому тижні, будуть результати цього службового розслідування. Що стосується заяв, наскільки мені відомо, на даний момент заяв немає до поліції. Але не виключаю, що... І все ж таки, ви говорите про те, що винні будуть розраховуватися за те, що накоїли у суді. А от журналісту, якому камеру розбили, поліція відшкодує? Знаєте, є певні державні нормативні документи, які передбачають визначення провини тої чи іншої особи. Передбачають порядок відшкодування, і хто саме, ну, звичайно, в разі доведення вини, хто саме має відшкодовувати. Користуючись нагодою через ваш канал, я хотів би звернутися до всіх громадян, які стають учасниками процесів, так само, як і представники правоохоронних органів постійно проходять відповідні тренінги, навчання, і, відповідно, ведуть з ними керівники діалог. Шановні друзі, будьте взаємно
ввічливі і культурні, коли виконуєте свої обов'язки. Чи це обов'язки громадянина, чи це обов'язки правоохоронця, чи це обов'язки журналіста. Сподіваємось, що представники поліції теж зараз чули це ваше повідомлення про взаємовічливість. Дякую дуже за цю інформацію. Радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко. Нагадую, на студії Ігор Луценко, народний депутат. Ви почули відповіді на ті питання, які задавали? Ну, звісно, не почув. Я думаю, що всі відповіді треба буде дуже сильно працювати прокурорам, тобто незалежним від поліції людям, котрі мусять допитати всіх учасників цієї ситуації, власне, встановити істину. Власне, сподіваюся, що так і буде найближчим часом. Основні питання тут такі, тобто, яка була взагалі законна підстава поліції йти на штурм двічі за ніч цієї кімнати. Ну, дивіться, якщо відбувається барикадування, ми перед вами спілкувалися із Михайлом Жернаковим, це експерт реанімаційного пакету реформ в частині судової реформи. Він говорить про те, що взагалі судові охоронці мали би забезпечити порядок, аби не допустити оцих безчинств, в тому числі зі зведення барикад. Ну, повторю, барикадування було наслідком штурму. Тут треба виходити. Так, да, буває випадки, в інших судах буває, люди барикадуються. Тобто ви вважаєте, що спровокувала суддя своє рішення? Абсолютно. Суддя взагалі усунулася від вчинення правосуддя. Тобто вона прийняла те рішення, котре не передбачено кримінально-процесуальним кодексом. Треба невідкладно розглядати запобіжний захід для Коханівського. Натомість вона бере величезну перерву. Я так розумію, що це була дана пауза для того, щоб прокуратура, можливо, донесла якісь докази його вини. Іншого пояснення такої поведінки судді я не бачу. А які є підстави у прокуратури бажати такого? Ну, очевидно, що прокуратура наспіх там щось склепала, якісь звинувачення і ну, йдеться про побутову сварку, я так розумію. Там не побутова сварка, там принципово можливо ідейно тере побутову. Ідейна, тому що це боротьба за центр, де перебувають і функціонують біженці з окупованих територій. Це інша велика історія, яка тягнеться вже рік чи навіть більше. Я туди особисто також втручався, я знаю цю історію, я гарантую вам, що це матеріальний інтерес певної частини, скажімо, наближених до керівництва МВС структури. Настільки важливий, що треба було відстрілюватися? Настільки важливий, що це переросло в дуже сильне протистояння з Коханівським його організацією, і, власне, та провокація, котра сталася, це є достатньо логічний теракт проти Коханівського, так скажу. Ігор, а от давайте так зверху на ситуацію подивимося. От ви, як народний депутат, ви, можливо, переживаєте, що ця історія може стати таким собі натхненням для інших людей, які будуть невдоволені рішеннями судовими. Ну, наприклад, вас же теж били та, під час Революції Гідності. Тих осіб можуть привести в суд, і прийдуть їхні симпатики, і будуть якісь такі річ у тім, що я дії. Особисто десь близько півтора року тому також був свідком, коли люди барикадувалися в Печерському суді на Хрещатику, оскільки там теж було чимось незадоволені. Вони блокували прокурорів і так далі. На жаль, така ситуація у нас часто повторюється. Просто сьогодні була інша історія зовсім. Тобто, коли ми розуміючи, що потрібно попереджати оці всі ну, радикальні дії, блокування, барикадування і так далі, ми домовилися, окей, ви поліція, ви ведете себе в межах закону, і вони теж будуть в межах закону дуже себе чемно поводити, ці активісти. І, власне, ця домовленість була порушена ну, не нами і не активістами, а саме поліцією. Тому, власне, сталася оця бійка перша і другий штурм уже з 32 затриманими. Якщо б поліція ну, діяла в межах закону і не агресивно, і розуміла, навіщо взагалі вона там, мабуть, цього всього не сталося. Оскільки там був громадський порядок, він підтримувався всю ніч. Я правильно розумію, зараз у вас претензії є в основному до поліції. Чи ви, як народний депутат, можете повпливати, наприклад, на судові питання? Я бачу, ваш колега збирається позбавити статусу судді Івану Миколаєць, яка є суддею в цій справі, буде ініціювати це питання перед Вищою радою правосуддя. Поки що я би не хотів говорити ну, наперед. Зрозуміло, що ми будемо готувати розглядати різні питання, оскільки зараз суддя в процесі. Ну, можливо, як мій колега, можливо, якісь інші звернення в нас будуть, тобто в рамках депутатських наших повноважень. Але в будь-якому разі ми цю ситуацію не залишимо. Тобто і в частині суду, і в частині поліції мусить датися оцінка діям. В першу чергу, я, звісно, вважаю винуватим суд, тому що сталося. Якщо б суд не прийняв незаконні рішення, ну, не було б цієї напружі між поліцією, і далі це все не сталося, що ми бачимо. А у нас остання хвилинка. Якщо спрогнозувати подальшу ситуацію, чи ви вбачаєте можливість подальших таких активних дій, в тому числі щодо тих шести осіб, яким поліція вже висунула підозру? Якщо вони з'являться в суді, якщо суддя визнає їх винними, що буде з цим судом?
Ні, ну я не думаю, що щось буде з цим судом. Дивіться, річ у тім, що поліція зараз просто, грубо кажучи, набрала заручників, розуміючи, що законність її дій під питанням. Зараз вона просто прикрила себе оцією ситуацією затриманими. Ми будемо розбиратися із затриманням, з підставами законністю цього затримання і з, відповідно, іншими діями поліції. Тому я вважаю, що десь півтора року залишилося у цій владі. Після цього буде тотальний аудит оцих всіх дій, котрі були під час цього суду, під час судів по Берку, там, під час відпуску садовника. Це все одна і та ж історія. Ми ж розуміємо. Я тут на цьому моменті могла би сказати з цього моменту докладніше про півтора року цій владі, але це вже інша тема. Дякую дуже за цю розмову. Це Ігор Луценко, народний депутат фракції «Батьківщина». Він був учасником і очевидцем тих подій, які відбувалися у Святошинському районному суді, де все завершилося сутичками, але не завершилося, оскільки чекаємо ще на обрання запобіжного заходу для головної дієвої особи Миколи Коханівського. А тепер про спорт. У нас є Яна Павлова в цій студії, готова розказати справді спортивні цікаві моменти цього дня. Так, Оля, готова. Визначився кращий футболіст світу 2017 року. Жіноча біатлонна збірна полетіла на останній тренувальний збір перед початком сезону. Став відомий наступний суперник Дениса Брінчика, а вихідними в Кривому Розі пройшов великий боксерський турнір. Подробиці одразу після реклами. Побачимось.